До нас завітав гість із Києва бізнес-тренер Дмитро Гордон. І тема ефіру – увага, не фінансова мотивація персоналу. Взагалі, розуміння, що таке мотивація. Тому що люди, помимо того, що гроші, їм зарплату хорошу платять, виходить момент, але є такий процес вигорання на роботі, да? Психологічне вигорання. Чи вважаєте, що потрібно роботу змінювати кожні 3-5 років? Вони вважають, що потрібно міняти роботу, все. А ви так не вважаєте? Ні, я вважаю, що в кожному моменті, і не те, що я вважаю, чому от в різних країнах це вже пропагандується, це працює, там люди, які працюють довго час на підприємстві, вони вже дітей готують до роботи на цьому підприємстві. Там ключова фаза – інтересно працювати. Там построєні системи мотивації, да? Для того, чтобы было понятно, что такое вообще цикл мотивации. Между деньгами и результатом должна быть прослойка. Должна быть пропаганда, политики компании, миссии, чтобы человек нацелен был на результат своей работы, а не на результат получения зарплаты. Вот сегодня студенты вступают до вищих, навчаются. Как они мают себе, або кто их мает мотивировать, чтобы они в подальшем были успешными людьми? Вот самый же момент, сама проблема самой мотивации в самом вузах. Мы работаем тоже с вузами Киева и очень много там доносим студентам, как им быть после, когда они выходят. У нас это постоянные лекции, постоянные моменты. В том, что сейчас система не устроена того, что люди не хотят работать. Не в том, потому что они не хотят работать, а нет рефлекса работать. Вы сказали, как насчет того, что люди часто меняют профессию. Для того, чтобы человек стал как бы мастером своего дела, ну, нужна определенная затрата времени. Говорят, тут 10 тысяч часов, чтобы он стал мастером в этом деле. И ресурс. Да. И вот он стал только мастером в этом, а ему неинтересно, он уходит в другое. Ему опять нужно затратить столько же времени. Він зрозумів, що тут же я собі ставлю великий плюс. А що далі? Зарплата не зросла, все теж я в тій же каші сижу. Що далі? Оце питання. І як мотивуватися, і що дійсно далі? От ми якраз цим і працюємо з бізнесменами, тому що тут вони втрачають. Поки вони обучили одного чоловіка, вони затратили час і гроші. Тобто вони його зростили до певного рівня, да, а він оп! Как раз он становится зайду самым... я в интернет, подивлюсь, где там работа, где там пошук. Где на 2 копейки больше, да. Так, пойду себе, найду новое место. И здесь бизнесмен начинает терять прежде всего в деньгах. Вот. И поэтому как раз это основная задача в работе, построение именно структуры работы предпринимателей. Тобто, можливо, ну, моє бачення, щоб людина відчувала, що вона потрібна тут в компанії? Да, да, да. Это надо говорить каждый день.